Час новин на нашому телеканалі. У студії працює Олена Нечитайло. Вітаю. Ковдри, подушки, ліки та в'язані шкарпетки готують бійцям на схід працівники комітету самоорганізації населення мікрорайону Дніпровський. Зібрані речі волонтери передадуть 19 грудня. Про це Суспільному повідомив волонтер Павло Собко. До військових він із колегами їздить щомісяця. Що нині потребують бійці на сході, розповість Дар'я Шевченко. Протипростудні засоби, антибіотики. Звісно, завжди от приємно, що дівчата нашивають носочки, хлопці дуже радіють. Волонтер Олексій Святенко показує речі, які вони повезуть на схід. Чоловік розповідає, на що бійці чекають найбільше. Вареники, зробить якісь тістечка, пироги якісь, ну ті солодощі, які зроблені теж своїми руками. Хлопцям приємно їсти смаколики, які є домашніми. Вони відчувають, наче вони вдома. Зі слів волонтера Павла Собка, нині на передовій необхідні будівельні матеріали. Утеплювачі, плівка, мішки для бліндажів, ОСБ-плити, ну, цвяхи, скоби. Потрібні також маскувальні сітки білого кольору, додав чоловік. Їх виготовляють працівники комітету самоорганізації населення Дніпровський. Микола Федоренко – один із тих, хто їх плете. Волонтери привозять сітки основу, вони закупляють їх і привозять нам. Ми їх вже розрізаємо на ті куски, які потрібно, для яких заказують, і натягуємо і в'яжемо. Аби виготовити одну сітку, необхідно 2 дні, каже Микола Федоренко. І додає, що в цьому році у комітеті зв'язали 60 сіток для бійців операції об'єднаних сил. Використовуємо різний матеріал, аби він був білого кольору. Це для зимовий варіант наших сіток. І, ну, ще й додаємо трошки чорного, щоб наче там десь більш білим було, земля чи що так просвічувалось. Більш до природного. Зі слів голови комітету самоорганізації населення мікрорайон Дніпровський Любові Здоровенко, шкарпетки люди в'яжуть вдома, а сітки плетуть 4 рази на тиждень у комітеті. Жінка додає, що тканині нині не вистачає. Не самої тканини, а відходи. Ми не просимо нове, тому що це не рентабельно і немає ніякого смислу для того, щоб використовувати на сітки нові хороші тканини. Вони підуть, ми шиємо, якщо щось є хороше, ми шиємо ковдри, шиємо подушки. Мед, імбір, лимон, часник, сало. Це б, звісно, було б зараз дуже актуально, тому що зараз холодно, починаються морози. Передачу готують до Дня Святого Миколая, зазначив волонтер Павло Собко. Розповів, відвідають бійців по усій лінії фронту – від Сартани, що на Донеччині, до Боровенюк, що на Луганщині. Допомагають нам жителі Чорнобаївського району і жителі Черкас. Ну, дуже вже за ці 6 років війни вже у нас якби ці щупальці розлізлися по всій області. Навіть деякі волонтери, ми їдемо разом з волонтерами зі Львову і з Києва. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Чергував на блокпостах у Черкасах під час Майдану, потім служив на сході України. У зоні проведення операції об'єднаних сил черкасець Антон Голоскок служив 1,5 року. Нині зайнявся волонтерством. До Дня Збройних сил України, які визначають сьогодні, чоловік поділився своєю історією. Антон Голоскок вирішив, що піде захищати Україну відразу, коли у новинах розповіли про перші збройні заворушення на Сході. Тоді його направили до 4-го мотопіхотного батальйону 128-ї гірсько-штурмової бригади. 3 хвилини мобілізації чекав. Але мене не призивали, не призивали. Ну, я як-то психанув, пішов до військкомату, кажу, або я в добробат іду, або в Збройні сили України. Вони, звичайно, в Збройні сили України. Ну, так і потрапив туди. Стримати російську агресію, каже, вдалося завдяки згуртованості всього народу. У мене у взводі, як мали 15 хлопцями, вони були дуже різні. І їх ото об'єднувало єдине, що треба захищати свою державу. І це, ну, дивувало, тому що зустрілися б там у місті такі люди. Вони б, ну, не звертали друг на друга уваги. Там. Говорити про бої, у яких взяв участь, Антон Голоскок не хоче. Ці спогади не мають нічого приємного, додає він. Війна, вона змінює людей, кардинально змінює людей. Навіть на погляд та на все, на ставлення, що в округи відбувається, вони міняються люди кардинально. Кардинально міняються. Мені ті люди стали, які були до війни.
Ми зовсім інші стали, зовсім. І це так, це є правда. І воно інколи заважає жити, скажімо так, інколи заважає то. А інколи навпаки. Ми просто стали жорстче просто. І ми сприймаємо все набагато, ну вже не в кольорових, так, кольорів вже поменше стало. Після повернення до Черкас восени 2015-го Антон Голоскок зустрів Олену Янкову, яка стала його дружиною. 24 серпня ми вже з ним пішли на перше побачення. Ну і перше побачення по теперішній день ми з ним разом. Якось у нас так дуже швидко пішли відносини, спілкування. Ми дуже через багато що пройшли, тому ця тема в нашій сім'ї. Намагаємось ми не спілкуватись на цю тему, тому що це дуже боляче. За станом здоров'я чоловік не зміг підписати договір для продовження служби у Збройних силах України. Нині займається волонтерством. Вікторія Скубацька, Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. У Черкасах завершується реконструкція мереж зовнішнього освітлення по вулиці 30-річчя Перемоги на відрізку від Руставі до Сумгаїцької. Про це журналістам Суспільного повідомив заступник директора комунального підприємства «Міськсвітло Черкаси» Павло Собко. За його словами, заміна світильників на LED-лампи дозволить зекономити на 5 років 440 тисяч гривень. Ірина Філенко – детальніше. Лампа накалювання, як то кажуть, ще і ліча 100 ватт. Це старі устарівці лампи, які ми ще покамість міняємо. Це електромонтер Володимир Анкушев замінює зношену лампу на нову по вулиці Розкопна у Черкасах. Розповідає, як служать лампи старого зразка. Може і на місяць, може і на два дні. А може так, що закрутив і вона зразу вийшла з строю. Володимир Анкушев говорить, у деяких мікрорайонах міста світильники можна замінити лише на старі лампи. Залежить від світильника, в самому ділі. Якщо тут такий світильник, то ми ж туди не можемо поставити велику лампу, а поставиться накалювати. Це перед вами ладовський світильник подужністю 125 Вт. Особливість, що в ньому 36 лінз, які рівномірно розсіюють світловий потік. А це вулиця 30-річчя Перемоги. Тут 106 натрієвих ламп замінено на 95 LED-світильників, які мають гарантію 5 років, говорить заступник директора «Міськсвітло Черкаси» Павло Собко. LED-світильники є більш економічніші і дають більше світла. Тому зараз на цій ділянці світла немає жодних темних ям, повністю все освітлюється. Жителі мікрорайону розповідають, чи помітили вони зміни у освітленні вулиць. Світліше на дорозі стало. Світить стало краще, прямо як день. Та їх недавно поставили. Ну, раніше там через одну десь горіла вулиця, потім стало, як почали переробляти, виключили взагалі. Ну, зараз стало добре. За словами Павла Собка, протягом цього року в обласному центрі встановили 1004 LED-світильники на вулицях Руставі, Сумгаїцька, Благовісній, інших центральних та на бульварі Шевченка на 35 мільйонів гривень. Район Д, там теж трішки гірше, частний сектор на Казбеті є там, ну там в принципі є освітлення, але погано його треба змінювати, тому що там звичайні лампи розжарювання. В місті Черкаси близько 15 тисяч світлоточок, це... Із них зараз тільки десь 1006 LED-світильників. Ще навіть ми маємо лампи просто розжарювання, так звані лампи Ілліча, які взагалі треба змінювати. Ну, поступово, з кожним роком. Це залежить від фінансування, не завжди вистачає коштів на реконструкцію. Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. На цьому на все. Наступний випуск дивіться о 17:00.